напружена дуже доба, напружена дуже ніч, вже там котрий місяць, в принципі. Тут так чи інакше напружена ситуація на Бахмутському напрямку, на Солодарському напрямку, на Південно-Бахмутському напрямку, через те, що ворог полишає спроби з півдня і півночі. Ситуація складняється тим, що ворог, ну, в принципі, знаєте, перша така фаза бою за Бахмут виграна українськими силами, тому що, по-перше, ми чули і всі знаємо, і вже тиждень, в принципі, розуміємо, що приватна військова кампанія повара бункерного діда розбита фактично, тому що понесла такі втрати, які не може відновити. У них зараз дефіцит штатних місців було з'явлено 70-80%, і вони вже не можуть набирати, тобто немає таких нерозумних людей, які б хотіли іти і за 5 днів загинути в окопах від поранень, від холоду, від того, що їх не евакуйовують, від того, що їх забувають прямо як біосміття в посадках, на полях тощо. І там більшість цих самих злочинців обирають краще декілька років, там 5-10 років посидіти в теплій в'язниці, ніж замерзнути за 5 днів в окопі. Тому, в принципі, можна говорити вже на багатьох ділянках. Компанію найманців поміняли регулярні частини Збройних сил окупанта, які складаються з новомобілізованих дешевих солдат, які поповнили фактично лави частин, які там бригад, там не знаю, у них дивізії чи що у них там називається, частин, які були розбиті під Херсоном, Харковом, Ірпенем тощо. Пане Володимире, а якщо порівнювати вагнерівців і новомобілізованих, хто з них краще, хто гірше підготовлений? Ну, найкращий кожен з них той, який лежить в полі у вигляді, як кажуть, гарного росіянина. Тут дискусії не може бути на цю тему. А щодо того, як вони воюють, дуже різна мотивація. Вже ми спостерігаємо величезну різницю і відмінність в тому, як вони воюють, тому що, якщо ми говорити за приватну військову кампанію, їх силою женуть в окопи, їх силою за невиконання наказів розстрілюють, за те, що вони, от дуже багато таких ситуацій була, припустимо, якась енна посадка, там безім'яна посадка, безім'яне поле чи лісок, знищуємо ворога просто цілодобово, тому що пристріляне це місце, а вони кожні 3 години присилають все нових і нових, доволі часто не евакуйовують поранених. Навіть таку ситуацію спостерігали, що вони своїми 200-ми укріплюють бліндажі, з них роблять якісь так бруствери чи укріплення, щоб захиститися від куль, від снарядів тощо. Тобто отака ситуація спостерігалась, і вона не сприяла там відновленню якоїсь боєздатності. Вони, ці злочинці, думали зіграти в якусь рулетку з життям, виграти собі амністію, натомість вони виграли собі квиток на концерт одного там уже гарного, скажімо так, російського виконавця. Пане Володимире, от порівнюючи, ви кажете, на зміну вагнерівцям прийшли мобілізовані, а тактика в них залишається та сама, яку ми спостерігали останні тижні, коли під прикриттям артилерії вони невеличкими групами дуже близько підходять до українських окопів. Та сама тактика зараз продовжується? Ну, насправді тактика трошечки змінилася, тому що вони не можуть ставити сили таким же чином іти штурмувати позиції. Я не кажу, що повністю виведений вагнер. Я кажу просто те, що їх набагато менше стало в зв'язку з тим, що українська армія велику кількість цих найманців знищила. Це по-перше. Те, що ми спостерігаємо, ворог почав активніше застосовувати бронетехніку, ще більш активніше почав застосовувати артилерію, це як це було там в Сєвєродонецьку Рубіжному. Ми знаємо, що місто Бахмут утюжить постійно артилерію, постійно намагаються взяти там під вогневий контроль дороги, але цього не виходить. Вони просто хаотично обстрілюють квадратами. Ми спостерігаємо певний снарядний голод, тому що вони собі не можуть дозволити так само просто цілодобово площинами утюжити там основні комунікації, основні дороги, кожну там хвилину, щоб щось прилітало. І у них це там трошечки недолуго виходить у зв'язку зі зносом їхніх стволів, у зв'язку з снарядним голодом. Тому вони хоч намагаються компенсувати за рахунок того, що їм
їм дешевше відправити там десяток солдатів, їхніх солдатів, ніж десяток снарядів. Але мобілізовані не настільки дисципліновані, і вони ще не мають того страху загранотрядів Вагнера, скажімо так, які були. Ми почастішили застосування бронетехніки, але бронетехніка старих зв'язків. Видно по ній, що це бронетехніка знята з глибоких резервів глибокого зберігання, скажімо так, консервації, тобто не модернізована. Вони використовують її виключно як якесь броньоване таксі чи вантажне таксі. Відчувається, в принципі, втома, тому що попри всі заяви, попри всі обіцянки взяти до Нового року місто, ворог не зайшов в місто і навіть близько ворога немає в самому місті, скажімо так. Вже закінчується січень. Насправді ворогу конче необхідно було перезимувати зиму в укріпленнях. Натомість, якщо говорити про Солідар, то Солідар – це лише квадратних кілометрів, на жаль, повністю зруйнованого міста. І ті вулиці, які вони контролюють, ті території, давайте так казати відверто, нічого їм не допомагає, тому що там немає де триматися, вони стають легкою мішенью, в тирі для нашої артилерії, тому постійно всі кажуть, що нам потрібно більше безпілотників, більше боєприпасів, більше західної артилерії. Ми хотіли запитати, чи вам всього там вистачає, чи, зокрема, чи вистачає там людей, чи вистачає постачання, чи ви відчуваєте там потреби зараз, чи вони всі закриті, зокрема, Міністерством оборони? Дуже складне питання. Я не хотів би сказати, що Міністерство оборони достатньо, скажімо так, багато робить для української армії, але дуже багато темп, динаміка війни, динаміка боєзіткнень. Щодня наші хлопці, наші герої в окопах, в морози, от сьогодні морозна ніч була, відбувають атаки ворога щодня. По декілька атак ворога. І відповідно все, що поставляється, всі речі там живуть, ну дуже мало, тому що дуже швидко зношуються, можуть там намокнути, згоріти, нема де висушити тощо. Те саме про автомобілі. Один автомобіль тут в середньому живе тиждень-два. Один квадрокоптер живе, тому що його збивають ребами, збивають зброєю. Прострілюють, скажімо так, один квадрокоптер, дрон живе там декілька тиждень, 5 днів максимум. От, власне, всі ці речі через велику динаміку війни дуже швидко зношуються, але краще будемо втрачати речі, ніж будемо втрачати, ну, там, технологічні речі. Це дуже правильна думка, дякуємо вам і сподіваємося, що якнайшвидше ви вже не матимете цих таких потреб, про які ви говорите. Дякуємо вам, дякуємо всім вашим побратимам, воїнам, які захищають фортецю Бахмут.